Ці рукотворні шедеври, що подекуди сягають зросту дорослої людини, зроблені з паперу руками дітей. Паперопластиці, нетрадиційній техніці роботи з папером, Вадим Безницький навчає більше 20 років. Починав створювати графічні та скульптурні шедеври ще з середини 90-х. Тоді зі своїми вихованцями підкорював як обласні, так і всеукраїнські виставки. У 2004 році колектив отримав звання зразкового, а 2 роки тому – народного художнього колективу. Серед найбільших вражаючих робіт – ось ця. Робота «Ковчег» в виставочному залі, по-моєму, самая крупная из того, что мы делали. Мы изготавливали ее фактически 2 года, вот в разные периоды. Работа очень кропотливая, достаточно тяжелая, особенно плетение ребятам тяжело удалось. Вот. И она была представлена и специально изготовлена для нашей выставки «Краина фантазия», которая является городской. І, я не побоюсь цього слова, самий масштабний, самий великий в нашому місті іменно дитячою виставкою. Ініціатор та організатор виставки – сам Вадим Безницький. У колективі «Папірус» зараз більше 20 учасників. Олександра паперопластикою займається 3 роки. У Вадима Миколайовича на заняттях завжди дуже цікаво. Він нам розповідає різні техніки, які потім нам допомагають у виготовленні скульптур з паперу. Ті роботи, які ми зробили з Вадимом Миколайовичем на заняттях, неодноразово займали призові місця на виставках. Ми завжди з нетерпінням чекаємо занять. Втім, такі заняття, каже керівник колективу, не тільки для задоволення. Розвивається дуже добре моторика рук. Абстрактное мышление и всевозможные виды творчества. Это и рисунок, это и лепка, скульптура, потому что они проходят скульптурную лепку. Вот, это и плоские работы, и работы в объеме. Вадим Безницький багато років поспіль є головним художником-оформлювачем міських свят та конкурсів. Має багато нагород за творчість і педагогічний талант. Це суперталановита людина, творчий педагог, хороший, як, ну, сам як людина дуже він цікавий. Вадим Миколайович є душою нашого закладу і в тому числі і дитячого колективу. Діти з задоволенням, знаєте, діти з задоволенням ходять не скільки займатися якимсь видом творчості, а ходять до педагога. Так от він їм як і педагог, як і товариш старший, як і батько навіть, тому що, ну, з ним цікаво, з ним весело, з ним, ну, діти досягають успіху. Євген Клусовський, Максим Пономарьов. Цей день.